Рік чудово починається. Ой, ой. Ми не люди, ми птахи. А птахи живуть на природі, Блу. Діти мають знати, хто ми. Одну секунду. Буде дуже весело, Блу. Так, їдемо на Амазонку. Ама що? Наступного року на вас чекають мандри. Відкриття. Бійся! Тремти від страху! О, ні-ні, друже! Опусти свою ложку! І зустріч! Ми не єдині Макао! Дивовижно! Від якої пір'я полетить? Хто такий? Звідки взявся? Ти! Відчепись! Татку! Татку? Яке татку? Я дідусь! О! Раді знайомству! Кличте мене дідуню! Діти, не мучте дідуню! Для тебе, шановний. Від творців льодовикового періоду. Поставимо джунглі на вуха! Гайда на Амазонку! Так! А знаєш, як буде навпаки? Кур! Так! Вилазь, друже! Тулю! Радійте далі. Я вам згори подаруночків накладу. Це мій зловісний сміх. Гаразд, коханий. Ріо 2. Скоро у цифровому 3D.